Все український конкурс дитячого читання «Книгоманія» у Хмельницьку проводиться 15-й раз. Конкурс відбувається у три тури, розповідає організатор заходу Наталя Зайко. Змагання відбуватимуться у три тури. Перший тур буде тестовий, письмовий, другий тур у нас інтерактивний. Взагалі відбувається за допомогою ребусів певних, дітям потрібно відгадати наших українських письменників. А третій тур найцікавіший, тому що наші читачі матимуть можливість презентувати свою улюблену книгу, розказати про неї, прорекламувати її. На третій етап конкурсу відібрали 30 учасників, каже Наталя Зайко. Сьогодні на третій етап конкурсу до нас з'їхалися переможці районного етапу, які вже є кращими у своїх бібліотеках, у своїх районах. Переможницею цьогорічного конкурсу «Книгоманія» стала учениця загальноосвітньої школи номер 8 міста Старокостянтинів Анеліна Логвиненко. Дівчина каже, участь у конкурсі бере вперше. Я дуже люблю читати. Більшість читаю в бібліотеці, беру книги. Мені радять подруги. І справді це дуже добре відражається на моєму навчанні, на моєму мовленні. На переможниця конкурсу чекає поїздка до Львова на фестиваль дитячого читання. Триватиме він з 17 до 21 травня. Андрій Гуменний, Анна Ясиновська, новини Поділлі Центр.